Ліквідація наслідків ракетних ударів у Запоріжжі тривала протягом дня. В епіцентрі руйнації працювали співробітники Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антаріс». Серед собак-рятувальників – німецькі та бельгійські вівчарки, доберман та лабрадор-ретривер. Також розбирати зруйновані конструкції та шукати громадян під завалами допомагали представники добровольчих формувань цивільного захисту, повідомляють у ДСНС області. До них долучилися і небайдужі переселенці. Я дізнався у телеграм-каналі одразу після того, як тут почав працювати ДСНС, національна поліція. Близько 9-ї години я вже був тут, чекав, доки закінчиться тривога, для того, щоб разом з іншими волонтерами почати розбирати завали. Це третій поверх, пошкодження зазнала ця сторона, зазнала машини, які стояли знизу. Також, якщо ми знаємо всю правду, то криша теж не в найкращому стані після обстрілу. А я з 12-ти приїхав. Що робимо? Розбирали, завали кирпичі, мусор витягували на кучу. А зараз демон, собака шукає.